Побутові пожежі забрали життя двох чоловіків. Перший інцидент стався у Синельниківському районі близько 8 ранку. У селі Андріївка загорілася літня кухня приватного домоволодіння. Тіло загиблого 61-річного господаря на місці пожежі виявили рятувальники. Також близько 11 ранку загоряння сталося у Кам'янському. Там спалахнув приватний будинок по вулиці Брестській. Надзвичайники встановили, в одній із кімнат горіло майно на площу 20 квадратних метрів. В інциденті загинув чоловік 54 років. Причини пожежі наразі встановлюють.